Це один з пунктів незламності у центрі Рівного. Тут гарантують тепло, гарячий чай та інтернет. Він повністю автономний. Тут є генератор. Є освітлення, є теплова гармата, яка підтримує постійну температуру. За вчорашній день лише тільки в місті Рівному більше 100 людей було. Дуже багато дітей приходило. Ось так затишно виглядає пункт незламності зсередини. Тут можна обігрітися, підзарядитися і навіть подивитися марафон «Єдині новини». Напоготові тут і подовжувачі, що дозволяють підзарядити телефон, а на випадок зникнення мобільного зв'язку чи інтернету під рукою система Starlink. Ігор прийшов сюди, щоб під'єднатися до всесвітньої павутини. То вирішили скористатися центром незламності для того, щоб мати контакт з людьми, які, скажімо так, з нами мають бути на зв'язку, зокрема в Харкові. Не працює цей інтернет і ми без рук. У пункті незламності чергують також медики. У нас є аптечка першої необхідності, маємо в наявності засоби для зняття тиску, знеболюючі, кровоспинні. Також можемо поміряти тиск. В день до цього пункту обігріву приходить небагато людей. Світло і тепло, яке зникло в регіоні вчора після масованої ракетної ворожої атаки, за цю ніч повернули у більшість домівок рівнян. Проте сьогодні електрику вимикають знову, бо мережа перевантажена. У мене свічки давно вже стоять на поготові. То ми вже привикли до цього. Як готуємо? Що буде, то буде. У нас є в селі хата, втічемо в хату в село, де будемо сидіти, дрова є, будемо палити. Такі моменти, думаєш, як нашим військовим там в окопах. І чесно, думаєш, ми переживемо. Ми запалили свічку, випили чаю гарячого, ми все одно в теплі. А хлопці там, на жаль. Але все буде Україна, все буде добре. Переможемо. Ми обов'язково переможемо. Ці намети не розраховані на те, щоб люди тут ночували, а лише для тимчасового перебування. Загалом на Рівненщині вже запрацювали такі пункти обігріву у всіх містах і навіть селах. У нас працює 132 пункти таких, із них ДСНС – це 34 пункти. Також у нас 93 пункти працює органів місцевого самоврядування. Це приміщення шкіл, приміщення соціальної сфери, територіальних громад, будинків культури. Люди такому прихистку раді, бо не знають, чого чекати від підступного ворога. Пані Світлана сьогодні вперше проінспектувала пункт обігріву, щоб знати, куди вести дітей, якщо буде знову ворожа атака. У мене четверо дітей, троє школьників і одні дворочки, то це було важко. Ми в 8 вечора лягли всі спати, бо в нас до вечора так, аж не знаю коли, зранку вже було, а коли включили, навіть не знаю, десь вночі, мабуть. Нам треба якось боротися. На Рівненщині також діятимуть стаціонарні пункти незламності. Їх облаштовують в усіх підрозділах служби порятунку та поліції. Патрульні уже нарубали дров та кажуть, що готові обігрівати рівнян. З незламного Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».